У приміщенні молодіжного клубу «М-Формація» відзначили переможців першого дитячо-юнацького конкурсу малюнку імені Наталії Чабаненко. Загалом майже 30 дітей віком від 4 до 16 років. Я люблю малювати природу. У мене є, я танцювала медальки, а як художник – це перша відзнака. Одна із наймолодших, Крістіна, малювала весну. Дали свій малюнок. Весна. Такі метелички, веселі, да? Свій настрій нам хотіла показати. Це ж маленькі діти, скажімо так. І ніхто не знає, хто з кого з них завтра виросте художник, який може прославити своє місто, можливо, країну. Про талановиту художницю, пам'ять про яку організовано конкурс, розповів присутнім директор музею Павло Скавронський. Наталія Чабаненко – випускниця 10-ї школи, одна із кращих учениць Бердичівської художки, педагогічного училища та Івано-Франківського університету. Перші її роботи, як іконописця, у Свято-Миколаївській церкві – більше 40 ікон. Із благословіння єпископів писала ікони у храмах Франції та Іспанії. Художниця трагічно загинула у досить молодому віці, їй було 28 років. Батько, художник Юрій Чабаненко, дякує організаторам за пам'ять про доньку. Я художник, але мені далеко до неї, братці. Вона така талановита, вона ще тут. На другому курсі була, і 48 ікон вона вже у цьому ікольському храмі оформила. Лівий і правий іконостас вже були її. Це була золота дитина. 40 років, якої немає вже. Душа болить, ніколи не згасне ця боль у серці. Да. Із метою заохочення і підтримки талановитих дітей було організовано конкурс, каже ініціатор його проведення Валерій Хмелівський. Як результат, чимало других і третіх місць, 7 перших нагород і гран-прі. Головна відзнака дісталась талановитій юній художниці Інні Августинській. Разом із гран-прі дівчина отримала творчі пропозиції. Інна Августинська, яка є головним переможцем цього конкурсу, отримала пропозицію на оформлення двох книг видавця з Праги. Вона ж ілюструє мою книгу. Аня Крупіна вже проілюструвала книгу в видавництві Євінка Олександра. Головне нам було запустити механізм, який дасть змогу виявляти талановитих дітей, ну і в майбутньому допомагати їм в навчанні.